Уряд ухвалив проєкт бюджету на 2024 рік. Відтак, доходи загального фонду становлять 1 трильйон 560 мільярдів гривень, а видатки – 3 трильйони 108 мільярдів. Міністр фінансів Сергій Марченко раніше повідомляв, що у державному бюджеті на 2024 рік не передбачено підвищення податків, а податкова система має бути стабільною. З його словами, видатки сектору безпеки та оборони наступного року будуть не меншими за цьогорічні, і вони мають покриватися власними силами. Решта ж видатків забезпечується за рахунок фінансової допомоги від міжнародних партнерів. Ключовий акцент цьогорічного проєкту бюджету – це оборона і безпека нашої країни. Також передбачається, що з наступного року виросте мінімальна зарплата, яка зараз, нагадаю, становить 6700 гривень без вирахування податків. Отож, з 1 січня мінімалка становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня – 8000. Щодо бюджету наступного року. Окреслив основні параметри, те, що повинно бути пріоритетами в бюджеті держави. Головне – захист нашої держави та людей, оборона і безпека. Перший пріоритет. І фінансування оборони та безпеки буде щонайменше на рівні цього року. Тобто 1 600 мільярдів гривень, щонайменше. Наступного року ми додаємо значні бюджетні кошти на оборонно-промисловий комплекс, на виробництво зброї в Україні і на дрони, причому і на купівлю того, що необхідно за кордоном, і на українське виробництво, плюс майже 100 мільярдів гривень цілеспрямовано на виробництво зброї, яким опікується Мінстратегпром, та на українську армію дронів, яка показує дуже хороші, яскраві результати. Я буду все це підтримувати. Окремий бюджетний пріоритет – це підтримка наших ветеранів. Зберігаємо пріоритетом соціальні видатки, щонайменше 469 мільярдів гривень. Будуть додаткові кошти на систему охорони здоров'я, це щонайменше плюс 24 мільярди до видатків цього року. Буде плюс на систему освіти, передусім на підтримку вчителів і викладачів. Закладаємо необхідні кошти на цифровізацію, включно із нашою мрією, новим інструментом для дітей, для батьків, для вчителів, який ми вже попередньо представили. Наступного року мрія має запрацювати наповну і стати доступною українцям в кожному куточку світу. Звичайно, буде суттєва індексація пенсій. Плануємо на березень, як це і передбачено законом. Я доручив прем'єр-міністру підготувати основу для того, щоб в першому півріччі наступного року підвищити мінімальну зарплату в Україні. Сергій Марченко також зауважив, що питання щодо отримання Україною міжнародної допомоги на 2024 рік ще не визначене остаточно, і зараз ведуться перемовини з партнерами щодо забезпечення фінансування потреб України наступного року.